Саме тут, у відомстві канцлера, в Берліні, 11 вересня проходить зустріч політичних радників нормандського формату. Попередньо також проходили тут, 3 липня. Їх основним завданням є підготовка саміту лідерів нормандської четвірки. Але коли саміт відбудеться, наразі сказати важко. Ми приїхали сюди, по-перше, для того, щоб підвести підсумок того, що вже виконано відповідно до домовленості лідерів під час Паризького саміту. Поговорити про проведення саміту лідерів вже в Берліні. Україну на зустрічі радників уже третьої після саміту в Парижі представляють віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Резніков, керівник Офісу президента Андрій Єрмак. До складу делегації також уходять представники РНБО, Верховної Ради, Міністерств оборони та закордонних справ. Окрім підготовки наступного саміту лідерів у Берліні, який, на переконання української сторони, треба провести якнайскоріше, на порядку денному таке важливе питання, як режим тиші, який триває 6 тижнів. Київ обіцяє робити все необхідне, щоб його підтримувати, щоб не дати зірвати, та намагається залучити до цього процесу всіх учасників нормандського формату. Також темами сьогоднішнього обговорення є досягнути домовленості у рамках Мінського процесу в тристоронній контактній групі щодо нових точок розведення, розмінування, створення нових КПВВ. Як завжди, важливим для української делегації є питання продовження процесу взаємного обміну і повернення людей. Це одне з пріоритетних завдань керівництва України. Єрмак сподівається на серйозний поштовх в цьому питанні. І, безумовно, будемо піднімати дуже важливе для нас питання, і я сподіваюся, що нам вдасться надати дуже серйозного поштовху для того, щоб на найближчому засіданні Мінської групи ми вже почали процес, відновили процес взаємного обміну і взаємного повернення наших людей. Для нас це залишається одним із пріоритетних завдань. У грудні в Парижі було вирішено провести наступний саміт ще в квітні цього року. Через пандемію, але також через неузгодженість позицій сторін, строки було перенесено. Як надовго – залежить в тому числі і від роботи політичних радників, лідерів 4 держав. Ольга Танасічук, кореспондент «Укрінформу» із Берліна.